Прямо зараз я кручу педалі навколо світу, і в цьому епізоді покажу останній відрізок шляху по Еквадору, на який потрібні були міцні нерви. Я реально злий. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Я покидаю столицю Еквадору Кіто і рушаю далі на північ в напрямку Колумбії. І на цьому відрізку я готуюся мати неабиякі перепади висот. Зараз дуже довго і круто вниз спускаюсь. Такий довгий спуск цього хайвея. Але насправді я хотів би, щоб краще б його не було аж такого. Тому що я уявляю, що буде потім. Такий самий буде на підйом. Ось і долинка. Насправді це дно каньйона. Тепер мапа показує мені 20 кілометрів отак от вгору. Ну і відразу йти пішки. Коли я подолав підйом, вже було темно, але треба було проїхати ще кілька кілометрів, бо цього вечора я мав чітко заплановану локацію для зупинки – нульову паралель, себто екватор Землі. Сьогодні спатиму точно на екваторі, на нульовій паралелі. Уявляєте, це буде вперше в моєму житті. Скажіть, ви часто в своєму житті ночували в наметі на нульовій паралелі? От і я ніколи. А це я зараз зайшов в магазин. Він десь приблизно якраз тут і знаходиться на 000. І тут чарівна пані Моніка запропонувала мені за будинком поставити намет. Я просто запитав, чи є така можливість десь тут поставити намет. Ось так от прекрасно. Gracias. Ось так купив ще сочку в них. І зараз йду туди за будинок ставити намет. І от зараз я дивлюся на телефон, на координати. І справді 00000. Тобто я практично на екваторі сплю. Напевно, моя голова в південній півкулі, звідки я їду, а ноги в північній. Але найцікавіше те, що я перетну екватор сьогодні тричі. Оце тут перша точка. Просто справа в тому, що дорога веде так змійкою і тричі перетинає екватор в цій місцевості, десь з дистанціями кілометрів 7-8, мабуть, між цими перетинами. Так що сьогодні я побуваю кілька разів в двох півкулях. Ого, на долині туман, на долину упав. Пора збирати речі і далі в дорогу. У мене попереду ще 2 екватори. Ось і другий екватор. Так само, як і в першій точці, тут немає жодного позначення, що це екватор. Перед третім екватором поснідаю в цьому кафе.
$5 обійшовся мені цей сніданок, трошки дорожче, ніж скрізь. Але цей ресторанчик, він такий придорожній, більше для подорожуючих і з претензією на європейськість. І ось тут знаходиться третя точка перетину екватору. Тут все облаштовано, насправді єдине місце, де є знак, що це екватор, і навіть музей. Ходімо. Welcome to the Solar Museum. You can visit 5 points. 1, the Andes Museum. 2, Sun Simulator. Understand the solstices and equinoxes and different positions of the sun, the North Hemisphere, South and Equator line. The contribution is $5 per person. Ця незвична споруда не лише позначає лінію екватора, а ще є великим сонячним годинником. Лінії у формі восьмикутної зірки – це не просто візерунок, а інструмент астрономічних досліджень, який може визначати, зокрема, сонцестояння та рівнодення. А ось і сама лінія екватора. І, звісно ж, я не можу не зробити ось цього. Одночасно в двох півкулях. Ну що ж, вдруге в житті перетнув екватор на велосипеді. Юху! А перший раз, між іншим, це було 10 років тому рівно, в Індонезії. Ви можете подивитись це відео ось тут за посиланням. Я пригадую, що тоді це для мене був дуже хвилюючий момент. Зараз вже менш хвилюючий, але все одно це така помітна подія в моєму мандрівницькому житті. Кручу, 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 кручу педалі. Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Це вулкан, причому активний, 4557 метрів. Ну, тобто активний не означає, що він прямо в цей момент димить, але просто він може почати виверження будь-коли. І ніхто не знає насправді, коли буде наступний раз. Один із найтрадиційніших супів тут в Еквадорі – це енсебоядо, що означає цибулевий суп. Ну, звісно, насправді тут не лише цибуля, а ще й риба. І це справді дуже смачно, я часто це замовляю. І стає ще краще, якщо додати лимончика і чогось гостренького. Що цікаво, вони майже завжди подають це з попкорном і сушеними бананами. Ну це ж Еквадор. Банан тут навіть замість хліба. Власника ресторану розпитав трохи про вулкан. Він підтвердив, що один із кратерів є активним, але останнє виверження було дуже давно, він навіть не може сказати коли.
Зверніть увагу, як високо на схилі вулкану люди обробляють городи. Я думаю, що там ґрунт набагато поживніший і багатший, ніж звичайний в долині. Останні кілометрів 30-35, десь починаючи від того вулкану, як тільки він з'явився. Я їду суто сільськими дорогами, і це дуже-дуже класно, прикольно тут. Такий колорит, первинність. А оце зараз потрапив взагалі на якусь фермерську дорогу. Напевно, найбільша глухомань, в якій я їздив тут в Еквадорі. Що справді круто, що всі ці 35 кілометрів – це спуск. Такий пологий спуск, постійний. І далі продовжується теж. Навігатор повів мене малими дорогами, аби скоротити шлях і уникнути шумної траси. Але я ще не здогадуюсь, що цей довгий мальовничий спуск, від якого я радію, врешті виявиться неприємною пасткою, що забере час, енергію і гарний настрій. Вау, оце так вид! Але зараз мені доведеться підійматися отим. Я спускаюся ще круто вниз і приїхав. Чорт, я не можу повірити, стільки спускався. Стало зрозуміло, що навігатор просто не знає про закриття цієї дороги. Я думаю, що на цій дорозі машин немає, взагалі ніхто не їздить. Треба було відразу над цим подумати. І ви бачите, який тут рельєф. Це мені зараз підніматися назад, вертатися кілометрів 12 вгору. Це все, що я спускався. Іншого шляху немає. Ну тому що, бачите, реально я спустився майже на дно каньйона. Дідько, давно мене так нічого не засмучувало в цій подорожі, як ця невдача. Просто ті 35 кілометрів, які я промчав з вітерцем, швиденько, втратили будь-яке значення. Тобто в плані ефективності пройденого шляху я зробив крок вперед, а тепер роблю 2 кроки назад. Божевілля. Згодом в навігаторі я повідомив про помилку на мапі, але в той момент був добряче на нервах. Я реально злий. Напевно, я злився лише сам на себе, бо розумів, що їхати цим сумнівним шляхом було моїм власним рішенням. Ну реально, ніхто не їздить по цій дорозі. Тихо, як на цвинтарі. Ну я, звісно, спочатку звернув на це увагу, але подумав, ну таке ж буває, як має бути інакше на фермерських дорогах. Завжди тихо. Але це не означає, що фермерська дорога не виведе тебе куди потрібно. У мене такого було багато разів, я їздив по різних таких стежинах глухих. Але цього разу просто не пощастило. І, друзі, я так здогадуюсь, що не всі із вас, напевно, будуть подорожувати на велосипеді по Еквадорі тим же маршрутом, що і я. Але все ж таки залишаю для вас QR-код з локацією цього місця, де заблокована дорога. Просто не їдьте туди. Нарешті я дістався до цивілізації знову. Зупинився в першому ліпшому місці. Тут виявився такий от маркет, меркадо. Тут дуже файні пані готують їжу вже для останніх клієнтів, я так розумію, тому що вже, напевно, скоро закривається. Але я запитав, чи можна тут десь поблизу заночувати. Просто чи знають вони місце таке, де я можу це зробити. А вони кажуть, так ночуй тут, в нас тут церква, ми прихожани цієї церкви, і ми просто дамо знати всім тут на районі, що ти тут будеш ночувати. Просто попередимо, щоб ніхто там не турбувався ні про що. Ось так от класно все виходить. Так що я тут заночую. Виліз з тих джунглів, а завтра попрямую в місто. І завтра вирішу, що робити далі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще
Вчора був справді приємний, такий теплий вечір, тому що я відчував ставлення всіх людей довкола до мене, коли я приїхав на цей ринок, вечеряв. І потім мені показали це місце поблизу тут, біля церкви. І ще приходили люди, коли я вже ставив намет, казали: о, класно, що ти тут зупиняєшся, тут безпечно, можеш бути спокійним, у нас тут хороший район, всі дружать. Це справді було класно, я спокійно собі засинав. Але сталося так, що цієї ночі ситуація була подібна до денної, вечірньої, коли я проїхав швиденько ці 35 чи навіть 40 кілометрів, а потім мав весь вечір потратити на ті 12, щоб повертатися назад. Так само тут. Я засинав в спокої, так класно, щасливий. Але потім прийшла якась мала моська із собак тутешніх і почала мені гавкати просто півночі. І ви ж нічого не зробите такій скотині. Вона просто приходить, відходить і гавкає, гавкає, гавкає. І ніхто її не забере, я не знаю, наче безпритульні собаки так не поводяться, тобто мені здається, вона чиясь тут. Ніхто її не забрав. І практично півночі вона мені гавкала. Насправді я ще не приїхав ті 12, про які казав. 12 – це до повороту на той шлях, який мені потрібен, щоб їхати коректно. І зараз я все ще чимчикую назад. Вон переді мною той вулкан, тобто я вже їду в його напрямку знову. Заблокована. Це тут я вчора мав вийти, подолавши ті пару кілометрів, але вони заблоковані. І щоб опинитись тепер тут, я потратив вчорашній вечір і сьогоднішній ранок. Гори в Еквадорі здаються нескінченними. Так, вони красиві, але іноді здається, що їх вже більше, ніж достатньо. Проте сьогодні у мене на шляху ще один серйозний підйом. Цікаво так буває. Одного дня тобі не щастить, ти проклинаєш все через свою невдачу, злий на все, як чорт, на дурнуваті еквадорські дороги, ось такі от, на обставини, на песика, який гавкав вночі. Бо він песик. А потім настає інший день. Ти собі просто топаєш під черговий ось такенний підйом, і зупиняється чоловік і підвозить тебе. Просто так. Він бачить, що тобі це потрібно. І це справді було те, про що я мріяв в той момент, тому що там почались такі підйоми, такі серпантини. Тож того чоловіка справді мені наче доля послала. І такі моменти змушують мене бути оптимістом і нагадувати, що чувак, завтра прийде інший день і все буде по-іншому, все буде набагато краще. Для мене подорожі завжди були маленькою моделлю життя. І як в житті, у них і чорні, і білі смуги бувають. Тому що життя – це що? Це подорож. А подорож – це життя. У свій останній день в Еквадорі я рухався серед неймовірно мальовничих зелених пагорбів. Вау!
Особливо в передвечірній час ця чиста і сповнена спокою краса просто зачаровувала. Незважаючи на локацію практично на екваторі, висота понад 3000 метрів уночі дає про себе знати. Знали б ви, який дубак, щойно сонце зайшло. Та воно ще навіть не зайшло, ще коли світило. А в'їжджаєш в тінь, то прям морозом обдає. Антарктика якась на екваторі. Навіть баф маю брати, бо відчуваю, що вуха вже добре понадувало. Кручу, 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 кручу педалі. І от я долаю останні кілометри в Еквадорі і прибуваю до 14-го кордону на моєму шляху. Ввечері було не просто знайти місце для намета, тому що в кого я не питав, вони всі казали: ой, ти знаєш, тут зараз дуже багато поліції, вона не дозволяє, щоб тут в наметах ночували. Зараз якась саме перевірка, і справді я бачу дуже багато поліції. Але підійшов тут на краєчку митниці якийсь двір, бачу, там якісь машини стоять. Запитав чоловіка, чи можу я тут поставити намет. Він каже: окей. Кажу, можу заплатити, скільки потрібно. Окей, скільки хочеш, стільки заплати. Кажу, $4 буде окей? Так, окей. І отут я поснідав щойно і зараз йду на кордон. Кордон на кордон не схожий зовсім. Тут черги велетенські в порівнянні з тим, що було на в'їзді в Еквадорі. Там за 5 хвилин майже нікого не було. Прийшов, тепер їду. Це зайняло в мене десь хвилин 40. Не екстремально багато, хоча черги виглядали справді довгими. Ну привіт, Колумбія! Сподіваюся, ми сподобаємося одне одному.